Бурячок і кабачок – повноправні хазяїни дому. Мають сусіда – дніпрянина Андрія. Чоловік каже, пухнасті дуже довго не могли звикнути один до одного. Доходило навіть до бійок. Це було важко, бо вони дуже сильно кусались, вони по природі навіть там, коли в сім'ї косючі, у них такі ігри. От, але вони прям дуже кусались, аж до крові було. От, ну і десь так от ми потрошку їх зводили, а зараз вони вже за півроку вже разом сплять. От, вже вони там в клубочок скатуються і гріють один одного. А сплять тхори немало, майже 18 годин на добу, каже Андрій. У них є три стани: сон, підготовка до виходу зі сну, типу, і підготовка до входу знову в сон. Вони дуже такі смішні. Весь час, коли не сплять, вони скакають по квартирі, щось носять, ховають, кросівки. Вони там сказяться просто, аж їх переповняє. Вони прям, якщо бачили відео, вони прямо аж починають головою всім тулубом метеляти. Годують бурячка та кабачка кормом для котів. Інколи дають ласощі, банан або огірок. Проте люблять смакувати й іншим. Дуже полюблять резину, шкіру, целофани. Це треба все прибирати, бо я дуже часто оперую в кишківнику. Там різні резиночки дитячі, різні там пакети. У них є така теж вада. Якщо самка входить в гін, це тічка. Вона може з нього не вийти і загинути. Тому бажано теж їх каструвати. Не дарма тхорів називають нічними злодюжками. Окрім гіперактивних ігор, вони полюбляють і красти. А що поцупити – неважливо. Действительно, воришки, они могут ради забавы просто перетаскать у вас всех кур, практически никого не съесть. Домашние же, допустим, тхирьев или фредочки, да, как правильно говорят, достаточно домашний зверек. Это, в принципе, вы завели собачку 4-месячного возраста, которая останется у вас так на протяжении всей его 8-10 лет существования. Утім, із собаками у пухнастих бешкетників не так вже й багато спільного. Наприклад, тхори майже не піддаються дресурі та вихованню, каже власник Андрій. Вони це більше як гру сприймають, коли я намагався колись. Там фу, не взяв, вони починають більше драконитись. Спочатку, коли ми першого брали, він кусав і нас дуже сильно. От там аж до крові всі в мене були всі руки в маленьких точечках від прокусів. От, і мені доводилось його, типу, як показувати, хто головний, доводилось кусати його у відповідь. Тобто я брав за холку і прям кусав. От, тому і таке було. Такі, ну і кажуть, що так і типу, роблять, що кусають, треба кусати його, щоб показувати, хто головний харьок типу, в домі. Виховання вихованням, а любов за розкладом. Вони прив'язуються якось емоційно? Дуже, дуже. Як вони це проявляють, любов до хазяїна? Ну, от так. Вас зустрічають, ви приходите, вас зустрічають, у вас можуть забратися, вас обнімають, з вами будуть гратися, тобто, ну, уділяють вам увагу. Любитимуть господаря без зайвого галасу. Тхори майже не видають звуків, тож шкодитимуть тихо. Ксенія Семененко, Юрій Смірнов, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».